Нас у гостях Оксана Боровець, співзасновниця Creative Woman Space. Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте розкажемо, що ж взагалі таке Creative Woman Space. Creative Woman Space – це перший в Україні креативний простір жіночий, в якому загалом наша місія, я прямо бачите, як з першого слова, наша місія – це розвиток жінок у творчості та бізнесі. Це якийсь простір для івентів або це коворкінг? Що це саме за площадка така? Це таке все разом об'єднане. Загалом це місце, куди дуже комфортно приходити жінці, де вона почуває себе в безпеці, психологічній в першу чергу, де вона знаходить однодумець і отримує натхнення і поштовх до розвитку. Хлопців не пускають. До речі, ви зараз попали в топ-3. Найпопулярніших питань. Ні разу не банально. Ну, це логічно. Загалом більшість виникає таких питань, в першу чергу, в чоловіків, чи можна. Але, як не дивно, чоловіки одні з перших, хто підтримав нас, коли ми на самих початках, це було десь 1,5 роки тому, краудфандили на купівлю меблів. Тому що, коли ми відкривали цей простір, загалом я вже так, бачите, мені в цьому пішла. Але, коли ми його відкривали, це 5 жінок, які на власні кошти відкрили цей простір 1,5 роки тому в центрі Києва. Відповідно, ми вклали все, що в нас було, і на меблі в нас не лишилося. Тому, коли ми почали краудфандити... З якою ціллю ви відкривали тоді в 5 цю? Саме для того, як я вам назвала цю мету, коли ми збиралися рік поспіль, ми побачили, що жіноче коло дає дуже багато ресурсу для підтримки, для розвитку себе. В першу чергу, для подолання внутрішніх страхів і цього комплексу самозванця, коли ти ніби вже і знаєш, але ще недостатньо знаєш. Я схожу ще на один семінар, а потім відкрию свій бізнес. Я ще трошки попрацюю, а потім, зрештою, відкрию свою справу. Так от, коли ми побачили, що жіноче коло дає дуже багато підтримки, ми вирішили нашу кухню, на якій ми збиралися, тако трошки розширити до розміру цілого простору. Так от, коли ми краудфандили на меблі, то більшість людей, які нам допомагали, це були чоловіки. Неймовірно цікава історія. А щодо дивакуватих запитань, які ще два вам постійно задають? Взагалі, коли ми виникли, то було дуже багато питань, тому що жіночий простір. Нас порівнювали із, борделем, що це за таке місце Creative Woman Space, і з жіночим клубом так званих богинь. Знаєте, дуже часто. І щось із таке, як у американських серіалах, типу сексуміста, як там проходить взагалі жіночий вечір. Щось таке. Але насправді це таке дуже не те, ні інше, це щось таке середнє, просто місце сучасне і наповнене дуже багатьма креативними жінками, знаннями, натхненням, атмосферою. Просто одразу пригадується дійсно фільм «Клуб перших дружин». Так, щось таке. І зрозуміло, що це не про це, і це не салон краси, звичайно. Це не салон краси. Розвіюємо міф і кажемо про те, що жінки у бізнесі можуть бути. Так, продовжуємо. Вони можуть бути у мистецтві, вони можуть зустрічатися і відвідувати безліч, я так розумію, лекцій, мастер-класів, івентів. Розкажіть про них. Програма в нас дуже широко представлена. Так що я з самого ранку вирішив прийти у Creative Woman Space. Що я там можу побачити за увесь день? Давайте так просто змоделюємо один день у цьому. Ми працюємо в день як коворкінг, тобто до нас можна прийти просто попрацювати, в нас прохолодно. Слухайте, це бонус. Це знаєте, як зараз просто звабити дівчину, сказати, в мене кондиціонер. Отут те саме. Ми знаходимося в самісінькому центрі Києва, історичному, на Майдані Незалежності, і до нас можна прийти просто попрацювати. Але, до речі, на цьому тижні... Завітати з ноутбуком і просто працювати. Так, але на цьому тижні, до речі, у вас це не вийде, тому що ми працюємо і під оренду заходів різних, і на цьому тижні в нас буде цілий тиждень конференція, присвячена безпеці. Це закритий захід, і це одна з наших функцій, з наших напрямів, це підтримка проєктів, спрямованих не лише для жінок, але і ініційованих жінками, або які організовані ними. Якщо не цей тиждень, наступного тижня, от як ми змоделюємо день з самого ранку? До речі, з початку липня в нас буде кілька заходів. Один з них – це, наприклад, письменницьке коло, яке відкривається. Це підтримка письменників, не лише жінок. Це щотижневі зустрічі в офлайні, де кураторка, одна з основниць нашого простору, Слава Світова, під її началом буде проводитися це регулярні тримісячний курс. Буде, наприклад, захід Уляни Ходорівської «Як вийти з декрету». Це саме кар'єрна консультантка, яка допомагає не лише змінити фах, але й, наприклад, подолати ось такі труднощі, які, я думаю, часто стикаються жінки з тим... Після декретну депресію, яка також зараз існує. Або просто відпустка, як нарешті вивести себе в це професійне коло.
Ось, буде один з наших напрямів – це подорожі. Зараз я перепрошую, просто так, бачите, хочу вам... Хочу багато розповісти. Подорожі, звичайно, для дівчат, мені здається, один... Але ти знаєш, з іншого боку, є ще момент безпеки у подорожах, саме жінки одні. Ну, безумовно, от інша з наших співзасновниць, нас його п'ятеро, це Ірина Лісова, вона мандрівниця, і вона веде цей напрям. Вона ініціювала його, тому що вона дуже багато мандрує, навіть не знаю, скільки на країн і самотужки. Якраз вона, як людина, яка багато сама мандрує, може... І не лише вона, а вона і от ініціює саме цей напрям, вона збирає мандрівників, і от у нас буде івент по Балі, як самостійно організувати подорож. Тобто це не туристичні напрями, що подивитися на Балі, а саме як самостійно облаштувати свою подорож, починаючи від квитків до житла. Лайфхаки такі. Тобто ми бачимо, що у нас є і лайфхаки, і бізнес, і мистецький напрям, і освітній напрям. І четвертий напрям – це психологія, оскільки дві з наших співзасновниць є психологинями, ось, то вони ініціювали цей напрям, і дуже багато в нас є заходів, от, починаючи від того, там, не знаю, як розмовляти про секс з підлітками, там, як пояснити дітям, звідки вони взялися, там, до того, наприклад, як приймати своє тіло. Це наші обмеження чи можливості. От в нас на наступному тижні буде дуже цікавий захід, коли дівчина сама має проблеми, ну, тобто в неї інвалідність, але вона буде розповідати про те, як вона побудувала свою кар'єру і як вона змінила своє сприйняття від відчуження свого тіла до повного сприйняття і життя, і розвитку. Тобто перехід. З якими найчастіше питаннями до вас приходять жінки, які от просто прийшли, наприклад, в яку коворкінг, а потім вирішили лишитися? З якими питаннями вони звертаються частіше? Ми досліджували взагалі, які питання жінка ставить сама собі, в першу чергу. І минулого року ми робили таку дискусію в 4 містах під назвою «Що б ти зробила, якби не боялася?». Це слово великими літерами у нас написано в просторі, тому що я думаю, що, можливо, якщо ви поставите це питання собі, ви знайдете там багато відповідей, на які ми часто самі собі боїмося відповідати. Так от, третина жінок, вони хочуть змінити фах, вони хочуть відкрити свою справу, вони хочуть змінити своє життя. І от їм потрібна саме така підтримка, щоб вони не боялися це зробити. А з приводу фемінізму, який у нас в Україні зараз стає все більше і більш поширеним, як у ньому правильно балансувати і, знаєте, щоб не було цього переходу до того, що жінка – це, ну от, або берегиня вогнища, або незаміжня з наголеними ногами. Як оця буде так? Ну, це такі стереотипи, вибачте. Дійсно, це один з найосновніших стереотипів, коли ти навіть чуєш десь жінка-феміністка, тебе одразу вимальовується цей образ, до якого гарна дівчина не може взагалі виглядати як феміністка. Ну, одразу слід сказати, що просто фемінізм, він не за матріархат, а він за рівність прав. Як не перейти цю межу і балансувати? Це теж було таке питання, тому що коли ми почали працювати, ми війшли в це поле взагалі, жіноче поле в Україні, то був такий момент, коли, оскільки ми були першим простором фізичним, який взагалі звернув увагу так до жінок, без об'єктивно, без суб'єктивно, точніше, то до нас дуже багато почало жінок приходити. І в певний момент, дійсно, у нас було дуже багато заходів, які були присвячені фемінізму. І ми наразі стараємось тримати такий баланс, щоб бути максимально представленим, бути цікавими не лише тим, хто хоче боротися за права, хто хоче їх відстоювати, хто хоче розвивати, але й тим, хто хоче просто розібратися в собі. Тому у нас, безумовно, є такі заходи, як, наприклад, феміністична кава, яку організовує «Гендер в деталях». І там можна послухати теж і про рівність, і про материнство, ну, про різні моменти. І так само є, наприклад, подорожі, психологія, які взагалі не стосуються. А ви як жінка, яку взагалі в основну проблему зараз бачите, яку може вирішити саме фемінізм та феміністичний рух? Ну, як простір, ми в першу чергу звертаємо увагу на внутрішнє, і тому для нас важлива проблема саме признання жінкою самої себе. І це тоді, тобто більшість проблем, які ми бачимо з нашого боку, вони не є зовнішніми стільки, вони в першу чергу покликані від того, що жінка сама боїться проявлятися, бути сильнішою десь, бути не такою приглядною, не бути ніжною, лагідною, ось, а відстоювати свої внутрішні, в першу чергу, права. Буде такою, яка вона є. Давайте поговоримо про статистику. Ось з дня заснування Creative Women Space і до сьогоднішнього дня, скільки ваших постійних відвідувачок з'явилося,
Яка взагалі ця тенденція набирається? Через те аудиторія? Безумовно, аудиторія росте. У нас на Фейсбук вже постійних більше 5000, здається, підписників. І це не просто підписники, це люди, які самі прийшли просто, і вони ходять в наш простір. От, наприклад, у нас є тераса, біла тераса так звана, і ми щороку робимо відкриття, боячись, що вона провалиться, бо вона настільки багато людей приходить, прийшло на неї більше 100 людей. Тобто це, я не скажу, що це середній показник, але це такий, нормальна статистика, скільки людей в онлайні, і в офлайні постійно присутні. Скільки людей можна просто в каворкінгу в день зустріти? До 70 людей у нас. Загалом місткість, у нас є різні заходи, деякі, на які приходять 15 людей, на які 50 людей. Коли в нас такі заходи, от ми робимо форуми, ми робили вже два форуми. Перший – це жінки та креативні індустрії, а другий – жінки та секс. От, і на них приходило якраз більше 100 людей присутні, це свідчить про увагу до теми, незважаючи на те, що є там якісь перепони, що незвичність тем чи ще чогось. Але для нас важливо піднімати такі питання, які не були висвітлені. Які не піднімають більше ніхто. Так, і тому. А от стосовно статистики, одна з наших діяльностей, в першу чергу, наш простір, він працює за моделлю соціального підприємництва. Тобто гроші, які ми вкладаємо, які ми заробляємо, ми вкладаємо в розвиток цього ж простору і підтримуємо жінок. От, наприклад, ми даємо пробону наш простір безкоштовно, в сенсі, для різних ініціатив. У нас там було дві фотовиставки, зустріч для підлітків, які хочуть відкрити свою справу. Так от ми підрахували, що за ці півтора роки ми надали на 80 тисяч гривень цих послуг. Тобто більше 200 годин ми дали безкоштовно просто для того, щоб хтось міг. Тобто, якщо у вас є якийсь певний креативний проект, або якась ініціатива чи ідея, або просто от ви шукаєте класну локацію для виставки чи до цього, то можна звернутися до вас. Просто шукайте нас на Фейсбук, пишете. А як ви відбираєте такі проекти? Бо я думаю, що бажаючих достатньо. У нас є певна квота, так. Ми для себе виділили, що це два заходи на місяць, ми можемо підтримати, і тому в нас, знаєте... За який час треба звернутися до вас? Та коли у вас виникла ідея, так і пишіть. В нас дуже цікаво побудований, якби наша ієрархія. Ми відмовилися від вертикальної структури, і ми просто всі рівні, всі 5 дівчат. Це трошки ускладнює момент прийняття рішення, тому що, всі починаються в суперечках, тому що всі дуже різні. Але просто в кожного, напевно, є своя, скажімо так, своя. Безумовно, але важливі рішення ми приймаємо всі разом, всі 5. І як? Як жіночі суперечки? До речі, я запрошую вас в гості. І вас теж. От приходьте до нас, подивитися, в нас дуже чудово. От і зайдемо. А як ви вирішуєте ці жіночі суперечки, коли у вас п'ятеро і кожної власна думка? Як я говорила раніше, у нас в команді дві психологині, тому в нас все чудово. З фасилітацією, тобто, з шерингом. Тобто у вас троє суперечить і двоє заспокоїть, так? Так, можна сказати. Так. Варто нагадати, де ще можна подивитися ваш розклад, календар? Найкраще на Фейсбук в розділі «Заходи» відкриваєте і дивитеся все, що у нас буде. За якою адресою ми можемо вас знайти? Провулок Михайлівський, 9Б. Метро, Майдан Незалежності або Золоті Ворота. Так, це прям центр. І, до речі, нас дуже цікаво, незважаючи на те, що у нас під боком Майдан Незалежності, на нашій терасі, коли вийти, абсолютно не чути ні машин, ні пішоходів. Це просто повний релакс. Можна прийти і перезавантажитися. Ось вона, знаєте, ця деформація професійна, коли ти чуєш про красиву локацію, де немає шуму, думаєш, о, для зйомок. До речі, так. Стосовно зйомок, наразі ми працюємо над розробкою одного проєкту. Я, як фотографиня, мені цікаво розвиток і візуального напрямку. Я аудіовізуального контенту. Так, так. І от ми зараз працюємо з Євгенією Станішевською, це українська фототерапиня, можна так сказати, як, не знаю, це терапевтиня, правильно сказати. Так, вибач, терапевтиня, терапевт. От, і вона, ми наразі з нею працюємо над створенням проєкту, який буде знятий повністю в нашому просторі. Він буде називатися, робоча його назва, «Простір жінки». От, і це буде про те, як жінки сприймають себе, наскільки вони готові прийматися. От ми тільки на це, до речі, дуже актуальна зараз тема у світі, сприймання себе жінок, таким, яким ти є. До речі, ми тільки на поки з вами розмовляли, самі перейшли до теми фемінітивів, тому що одразу якось, коли ти говориш про терапевт, терапевтиня, одразу якісь такі думки виникають. Зараз це прийнято, це вживано. Як взагалі відносяться до цього жінки? Бо, наприклад, у нас була у гостях Оля Діброва, яка займається радіо Ісландія, яка сказала: ні, я програмний директор, а не директорка, мені не подобаються фемінітиви.
Ну, мені здається, що це такі природні процеси, якими ти спочатку опираєшся. Я як гіперконсервативна людина за своїм темпераментом, мені досить складно було прийняти. Але оскільки я, наприклад, роблю макети в нашому просторі для наших заходів, то я перша, хто зіткнулася з фемінітивами, тому що я ж підписую, там, наприклад, тема така, проводить там психологиня. Лекторка. Так, лекторка. Тому я, ну, це тільки природньо увійшло в мій лексикон, і ми дуже... Ну, а як жінки реагують? Жінкам подобається, бо ви ж такі з жінками багато. Знаєте, в нас серед наших лекторок і серед наших відвідувачок, можливо, так склалося, що це креативний клас, який одні з перших не лише прийняли, а вони ініціювали частково навіть це введення. Тому це дуже, ну, взагалі безпроблемно. І в нас навіть хтось з громадських організацій приніс нам такий великий плакат, на якому написано «Вона» і от всі ці професії, ну, не всі, але більшість перераховано, тому можна, якщо не знаєш, підійти. Але потрошку вчимо. Так, так. Да, дуже дякуємо за те, що до нас завітали. Дякую вам. Розвивайтеся, допомагайте. Так, пані. І в гості завітаємо обов'язково. Обов'язково до вас завітаємо.